Ангелі Меркель знову стало погано. На прийомі в резиденції президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмайера німецький канцлер намагалася впоратись із тремтінням. Пізніше прес-служба уряду країни повідомила про хороше самопочуття Меркель і її намір вилетіти до Японії на саміт двадцятки. 64-річна Меркель була присутня на церемонії прощання з міністром юстиції Катериною Барлі, яка переходить на роботу у Європейський парламент. Це вже другий випадок нездужання у Меркель за два тижні, що потрапив в об'єктиви камер. Минулого тижня на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським під час виконання гімнів Меркель також стало зле.